Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle ДВ новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. До чого домовилися дипломати на зустрічі у нормандському форматі? Як українські військові разом з російськими контролюють перемир'я на Донбасі? Які шанси в української співачки Джамали перемогти на Євробаченні? У Берліні вперше за понад два місяці відбулася зустріч нормандської четвірки. Формат переговорів, на який покладалося багато надій щодо врегулювання конфлікту на Донбасі, поки що зміг лише вплинути на припинення широкомасштабних бойових дій. Прогресу щодо виборів на непідконтрольних Україні територіях, яких так вимагає Захід, поки немає. Представники зовнішньополітичних відомств чотирьох країн – України, Росії, Німеччини та Франції – обговорювали передусім два питання – дотримання режиму тиші та місцеві вибори на окупованій частині Донецької та Луганської областей. Щодо останнього у сторін є розбіжності. Берлін і Париж вимагають проведення виборів уже у першому півріччі цього року. Київ каже, це неможливо без гарантій безпеки голосування у регіоні. Напередодні міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер скаже, що прогрес щодо мінських домовленостей просувається зі швидкістю равлика і вимагав від України та Росії конкретних пропозицій задля розв'язання ситуації на Донбасі. Це вже 12-та зустріч топ-дипломатів у форматі нормандської четвірки. Одразу після зустрічі ми зв'язалися з кореспондентом ДВ у Берліні Нікітою Жолковером, який стежить за розвитком переговорів. Після останньої зустрічі нормандської четвірки глава МЗС Німеччини був роздратований відсутністю прогресу в реалізації Мінська-2. Чи вдалося про щось домовитися цього разу? Штайнмайер був цього разу більш оптимістично налаштований, ніж зазвичай після подібних зустрічей. Коли він вийшов до журналістів, сказав, що підсумки цього раунду переговорів з його точки зору змішані. В першу чергу він говорив про військовий аспект врегулювання цієї кризи і заявив, що за цим аспектом, за суто військовим аспектом щодо забезпечення безпеки в цьому регіоні, досягнуто неабиякого прогресу. Зокрема, домовлено про розведення сторін на певну відстань уздовж лінії зіткнення. Також домовилися про створення так званих демілітаризованих зон, тобто зон, де не буде жодної військової присутності. Домовилися про обмін точними військовими координатами і про роль ОБСЄ під час спостереження за цим розведенням. Власне кажучи, це ті умови, на які перед переговорами і наполягала українська сторона. Друга велика тема переговорів, в якій не досягнуто серйозних результатів, це політичні аспекти. Обговорювалося питання про вибори на сході України, на Донбасі, питання про конституційну реформу, амністію тощо. Але щодо цього жодного прогресу поки немає. Єдине, що вдалося досягнути, на думку Штайнмайера, за підсумками цих переговорів, сторони обмінялися конкретними пропозиціями з цього приводу. Один з результатів мінських домовленостей – спільний центр із контролю та координації припинення вогню, в якому разом працюють українські та російські військові. Втім, взаємодіяти їм не так легко, адже інші російські солдати у той самий час воюють на боці сепаратистів, кажуть українські офіцери. Ексклюзивний репортаж ДВ з міста Соледар. Раніше це був санаторій, тепер тут намагаються загоїти рани війни. Українські та російські військові разом несуть службу в спільному центрі з контролю та координації припинення вогню. Всередині українці проводять ранкову летючку. Під час бою з сепаратистами хтось задіяв безпілотники. Зрозуміло? Це доказує, що Росія приймає участь у бойових діях, тому що ці безпілотники маються тільки в підрозділах Збройних сил Російської Федерації. Бойовикам вони не передавалися. Будь ласка. Головне завдання цих військових – контроль за припиненням вогню. Звідси до лінії розмежування лише кілька хвилин машиною. За 10 кілометрів від лінії фронту – дачі. Тетяна Гаврилова переїхала сюди кілька місяців тому, подалі від лінії вогню. Але війна і тут про себе нагадала. Прямим попаданням зруйновано будинок її тітки. На щастя, на той момент нікого не було вдома. Нам би тільки, аби не стріляли. Вже все одно, аби тільки дали жити спокійно. Тому що це не життя, це пекло. Раніше Тетяна жила тут.
Тепер будинок став спостережним постом. Співробітники ОБСЄ та українські військові встановили на даху відеокамери. Звідси видно весь окупований Донецьк. Прийшли новини з лінії зіткнення. Українські та російські військові в Соледарі записують повідомлення від спостерігачів по обидва боки кордону. Це має зміцнити довіру між обома сторонами. Проте спільна робота – неабиякий виклик для українців. Для мене це досить складно, тому що ми знаємо, що є російська агресія проти України. Складно було переламати себе психологічно в цьому питанні. Російські військові в Соледарі тримаються осторонь, від інтерв'ю відмовляються. Навіть на обід вони ходять строєм, і пункту про братання з українцями в їхньому меню немає. А у меню цьогорічного Євробачення найрізноманітніші номери. Від легковажних до глибоких виступів із історичним бекграундом. Затумавши подих, тисячі українців чекають на другий півфінал Євробачення. Українська співачка Джамала виступатиме у четвер під номером 14. Джамала – одна із фавориток конкурсу. Разом із учасниками з Росії, Франції, Швеції та Австралії. У Стокгольмі, який цього року приймає Євробачення, перебуває кореспондент ДВ Андреас Бреннер. Тож, Андреасе, які шанси в української співачки Джамали перемогти на конкурсі Євробачення? Вона має шанси, і ці шанси різко зросли за останній тиждень. Презентацію пісні Джамали суттєво поліпшили, якщо порівнювати з національним відбором. Її шоу стало набагато сильнішим. Джамала у темно-синій, майже чорній сукні, неймовірні світові ефекти, дуже сильний голос. Виразна та авангардна пісня, незвична для цього конкурсу. Усе це робить її виступ сильнішим. Багато оглядачів вважають пісенний конкурс Євробачення занадто політизованим. Чи впливатиме політика на рішення суддів і цього року? Я не думаю, тому що судді – це не лише національне журі, але й глядачі. І вони, власне, оцінюють сам виступ, перформанс. Приміром, Україна та низка інших країн мають дуже сильний перформанс. Що стосується пісні Джамали, то за текстом це антивоєнна пісня. Політично її роблять актуальні обставини, приміром, російсько-український конфлікт. Але такі політичні обставини відображаються також у виступах вірменської та азербайджанської виконавець. Вірменка, приміром, показала в грінрумі прапор Нагірного Карабаху, а це тут заборонено. Тому викликало критику азербайджанської делегації. Політика відіграла на цьогорічному конкурсі дещо іншу роль. Приміром, для мене дуже сильним моментом першого півфіналу став виступ танцівників, які уособлювали нелегальних мігрантів. Вони спустилися в зал, і публіка прийняла їх дуже тепло, з відкритими обіймами і аплодисментами. Це мене дуже сильно вразило. І це також показує, що велика політика не оминає цей конкурс, попри те, що Євробачення позиціонує себе як неполітичне розважальне шоу. Дякую. Нагадаю, це був кореспондент Андреас Бреннер зі Стокгольма. І до інших тем. Закордонні та українські журналісти обурені публікацією особистих даних понад 4 тисяч медійників, акредитованих для роботи самопроголошеною владою на неконтрольованих Україною територіях. Подробиці в огляді новин. Міжнародна організація «Репортери без кордонів» закликає Україну судити осіб, які поширили дані акредитованих у так званих ДНР та ЛНР журналістів. Правозахисники вважають, що тепер життя цих журналістів у небезпеці. Існує загроза для об'єктивного висвітлення конфлікту на Донбасі. Кілька днів тому сайт «Миротворець» оприлюднив особисті контактні дані 4 тисяч представників українських та іноземних ЗМІ. Україна потрапила до списку держав із найбільшою кількістю внутрішніх переселенців. Їх вже понад 1 700 000 осіб. Загалом же, за даними Норвезької ради з питань біженців та моніторингового центру внутрішньопереміщених осіб, минулого року кількість внутрішніх мігрантів у світі сягнула 41 мільйона. Найбільше переміщених громадян – понад 4,5 мільйони у Ємені, Сирії та Іраку.
Американська космічна агенція НАСА повідомила про відкриття понад 1200 нових екзопланет. Нові об'єкти віднайшли за допомогою космічного телескопу Кеплер. За його даними, 500 відкритих планет мають тверду поверхню, а 9 знаходяться на такій самій, як і Земля, відстані від своїх зірок і можуть мати воду. У Каннах розпочинається 69-й міжнародний кінофестиваль. Відкриє його фільм Вуді Аллена «Кафе Сосайті», що розповідає про Голлівуд 30-х років. Золоту пальмову гілку цьогоріч виборюватимуть стрічки Педро Альмодовара, Джима Джармуша, Поля Верховена і братів Дарденів. Українські митці в участі в конкурсі не беруть, однак під час фестивалю глядачам покажуть 15 українських стрічок. Ніщо у Всесвіті не вічне, зокрема, наша Земля. Тож пошук екзопланет є важливою умовою виживання людської цивілізації. Більше новин читайте на сайті Deutsche Welle українською. Хай щастить!